Вітаю вас, пане Руслан. Вітаю, пане Євген. А ви такий, знаєте, кремезний. Кремезний. Прям машина. А знаєте, що повинно бути у кожної машини, навіть у кабріолетів з відкритим верхом? Так. Здивуйте мене. Страхування, Євген. Так, а страховку ви можете оформити онлайн всього за 5 хвилин на сервісі онлайн-страхування Hotline Finance. І навіть одразу вам готова страховка прийде на ваш імейл. І навіть такі машини з таким великим пробігом, як ви, можуть бути застраховані. А з промокодом ОГО 10 ви отримаєте 10% знижки на автоцивілку. І ще Саша хоче щось сказати. Хотілося б подякувати командиру, підполковнику Купчуку Олександру Івановичу за збереження мого життя і здоров'я. Справляється невідмінно, я навіть жодного разу не хворів. Також подяка майору, а можливо вже підполковнику Назарійчуку Олександру Васильовичу за натхнення. Ну і ось у всьому особовому складу оголошую усну премію. Ваші оплески, ого, на сцені. Ну що, всім рок-н-рол на сцені «Гумористичне укриття». Друзі, реквізитор нашої команди Саша вже півроку в ЗСУ. І сьогодні у нього перший вихідний за півроку. Скучили за мною? Так, Саш, скучили. Я питаю, скучили? Саш, скучили, виходь. Сонечка, а що у тебе тут джанкується? Ну, це сумісна спецоперація Міністерства оборони і Міністерства дверей. А я бачу, ти в формі. Я знаю. Коротше, давай, розказуй, де був, що робив. Відповім найсмішнішим жартом із інтерв'ю Майкла Шура і інструктор UA. Командир попросив не говорити. О. Я вибачаюсь, а де тут жарт? Командир попросив. Командир попросив? Командир попросив! Максим, слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворога! Україна! Понад усе! Рососія! Рососне! Пляшку в дупу москалю! Цикль-цикля-лю-лю! Дякую, Максим! Дякую, Руслан! Тепер я Укрлан! Тоді я Укрсим! Ха-ха-ха-ха! Друзі! До повномасштабного вторгнення ми були команда, де є автор, реквізитор, актори, масовка, звукач. А зараз ми команда, де офіцер ЗСУ, волонтери, донатери, водій гуманітарних вантажів, кухар благодійних обідів. Ну я вже ж... Дмитро Сірков, простояв 2 тижні ТРО, ветеран війни. А найголовніше, що за цей складний рік ми намагалися не забути, що ми... Друзі, не так давно руснява телеведуча «Спокійної ночі, малиші» Ангеліна Вовк сказала, щоб зупинити війну, їй треба приїхати на фронт і сказати «Ребята, остановітесь!» голосом Хрюши. Давайте уявимо, Ангеліна Вовк приїхала на фронт. Ребята, остановитесь!
Они попали в тетю Ангелину. А-а-а, нет, я вытащу тебя отсюда, я тебя здесь не брошу. Не справлюсь. Степаша, ты здесь? Я здесь. Помоги мне. Здравствуйте, дети. Сегодня... Да не это, не это. Они убили тетю Ангелину. Помогай, помогай. Ваня, Ваня, пес-патрон ликвидирован, Ваня. А не, Ваня, мы своих опять мочканули, Ваня. Секретный агент ГУР, Гряк, миссия выполнена. Хлопцы, забирайте меня звідси. Руслан, нам іноземні партнери передали гумористичний ленд-ліз. Ох, класно, а що там внутрі? Зараз подивимось. Тонкий англійський гумор. А ви чули? Подейкують, що у Аліни Кабаєвої був трійничок з двійничками. Ой, а що тут ще є? О, дивіться, це ж швидкий американський жарт. Ев, йоу, капітанчик. Руслан, скажи, будь ласка, як буде оновити веб-сторінку? F5. А як буде оновити країнку? F16. Слухайте, а що там в ленд-лізі таке велике розвалюється, смердить? А, це росіянський ленд-ліз, найбільший по гумору. І по техніці. Ну, слухайте, там цілий номер, пропоную показати, оформлюй. Друзі, з кожним новим концертом в Лужниках рівень крінжу збільшується. Отже, ми просто пошукали в інтернеті, він є, сценарій наступного концерту в Москві в Лужниках. Дивимось. Спасибо! Это был солдат, который потерял 17 ног, но уже восстановился со своим акробатическим номером. Лужники, я вас не слышу! Пошел в жопу! Отлично, потом заменим аплодисментами. А мы продолжаем. Сегодня перед нами выступит легенда. Автор таких песен, как «Ветки калин поклонились». «Спи себе, сайме». И доброе утро, мы из России. Встречайте, Мария Гугл Транслейтова. Мария, расскажите, чем же вы нас сегодня будете удивлять? Я манала переводить, поэтому спою на украинском. О, это смело. Пойте. Сумно, сумно так мовчать. З кожним днем все більше родичей втрачать. Було в мене два сини, чоловік, два діда і любимий зять Лада Калина. За вікном нема родини, за столом зато стоять ще три калини в гаражі. Та нарожаю ще хлопак, зберу великий автопарк, як у «Форсажі», де він дізель без сім'ї. Аплодисменты! Аплодисменты! Правильно, Мария, нахрен та сім'я, если она неблагополучная. Это шутка! Спасибо, Мария, а мы дарим вам BMW. Умеют же немцы пакеты делать. Передавайте мужу. Это шутка! Дмитрий? Да? А который час? Точно! Время вспомнить, что пиндосы не спят! Это шутка! Ржем, мрази! Приглашаем на сцену лидеров движение «Лучшие богатыри гомофобных традиций», сокращенно ЛГБТ, братья-близнецы Натураловы! Хлопаем громче на сцене «Натуралы»!
грози! Эдик, Сергей, пойте. Итак, песня о приезде Си Цзиньпиня в Москву. Китайский лидер прилетел, а Путин помощи хотел. Что делать он у Си спросил, спросил, спросил. Но Си Цзиньпинь молча стоял, с портфеля рамку он достал. А в рамке был портрет его отца, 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 отца Си. Отца Си. Отца. Аплодисмент! Ты себе хлопай! Отрабатываем 500 рублей! У-у-у! Браво, браво, браво! Мы хотим вас наградить медалями за мужество! Спасибо! Как раз поставим рядом с медалями за ложество! Это шутка, блядь! Я вас кадыровцам сдам! К сожалению, Путин, Путиночка, Пути-писюшечка не приехал. Но вместо него он прислал себе замену. Сегодня с речью выступит друг кума четвертого двойника Путина. Андрей, встречайте! На центр иди! Это Путин! Да. Гениально! Я бы лучше не сказал! А закончить мы бы хотели по традиции антивоенной песней «Битлз». Потому что Леннон придумал Украину. О, Господи, что это сверху? Мне по контракту нельзя умирать. Агент Хряк, миссия выполнена. Теперь це не лужники, теперь це залужники. Друзі, сьогодні для вас виступала команда, в котрій волонтери, донатори, водій гуманітарних вантажів, кухар благочинних обідів, ветеран тероборони Дмитро Сірков. Але ми віримо, що зовсім скоро ми знов станемо командою, в котрій автор, реквізитор, актори, масовка, звукач, ветеран гумору Дмитро Валерійович Сірков. Команда ОГО, місто гріхів, дякую.